залишиться під цілодобовим домашнім арештом. Апеляційний суд вирішив не змінювати запобіжний захід підозрюваному у спробі викрасти 7-річну дівчинку. Апеляцію на рішення Комінтернівського райсуду подав слідчий. Він просив відправити 39-річного чоловіка до СІЗО. Відмову в задоволенні позову в апеляційному суді аргументували тим, що підозрюваний притягується до кримінальної відповідальності вперше, має офіційну реєстрацію, місце постійного проживання та сім'ю. Нагадаємо, наприкінці квітня поліція затримала чоловіка, який, на думку слідства, намагався викрасти 7-річну жительку Лиманського району. Дівчинці вдалося вискочити з виїжджаючого автомобіля, розповісти про все батькам. Підозрюваного затримали по дорозі в Одесу. За даними правоохоронців, у його мобільному телефоні виявили фото та відео порнографічного змісту за участю дітей.